Рада безпеки ООН збирається на екстрене засідання через чергове ядерне випробування КНДР. Ініціатори – Сполучені Штати, Японія, Франція, Велика Британія та Південна Корея. Напередодні Пхеньян провів випробування водневої бомби. У відповідь на це президент США Дональд Трамп заявив, що окрім посилення санкцій, Штати можуть ухвалити рішення не торгувати з країнами, що співпрацюють із КНДР.